В гості в Укрінформ прийшов, навіть приїхав зі Львова, мабуть, найскандальніший український художник і політичний, можна сказати, художник Андрій Єрмоленко. Це корінний киянин, який вже 2 роки адаптується в Києві, у Львові. Як там, Андрію? Вітаю тебе. Ну, все нормально, адаптувався. Родина, діти, все нормально, але таке місто дуже-дуже тихе. Я сказав би, я реально усвідомив в Львові, що я киянин. Тому що не вистачає цієї пульсації міста, яка є в Києві. Немає цього драйву. Воно таке тихе, камерне, таке європейське місто, де гарно пити каву, говорити про світоглядні речі, придумувати якісь проекти, які вмирають на стадії придумування цих проєктів. Оце от там. Малювати там гарно? Малювати там гарно. Малювати там гарно, бо є час, є натхнення. Ні, Львів надихає, по великому рахунку, він надихає на створення різних архетипів. Наприклад, я не помічав, що там є архетипи, які зовсім відрізняються від тих, які живуть в Києві. Дуже багато львів'ян, вони такі, скажімо, такі філософи. Філософи, які люблять будувати навколо в себе величезний всесвіт, який потім нікуди не рухається. Він так завмирає навколо них. І так тут дуже цікаво, правда. Там же кордон близько. Так, да, там близько кордон, і дуже багато нефілософів їдуть туди за кордон працювати. І я помітив, що, знову ж таки, саме там я помітив притаманний українцям такий синдром кордону. Коли людина перетинає кордон, вона стає законослухняною, вона стає роботящою такою, що капець, вона стає дуже чемною. Вона намагається показати найкращі якості, які притаманні українцям взагалі. Потім вона перетине назад кордон і може давати хабарі, може нічого не робити, того, що вона вже попрацювала за кордоном, і відпочивати. А чому так, як думаєш, відбувається? Я думаю, це ми вихаркуємо оцей совок, який є в нас, який, на жаль, ми всі інфіковані, який до цього часу він є. Оце, знаєте, коли в дитинстві дітям в школі говорять, ти що саме розумний, йди до дошки, відповідай, або та не виділяйся, будь як всі. І людина виростає в цій парадигмі, що треба сидіти тихенько, не треба виділятися. Ну, знову ж таки, раніше брали не за те, що ти робиш, а за зарплатню. Ти міг сидіти, пити чаї, кави, нічого не робити, але кожен місяць тобі платили якийсь там прожитковий мінімум, на який ти живеш. Ти як художник часто взагалі звертаєшся до історії, в принципі? Та ви що? Так, я взагалі, я вважаю, що завдання художника будь-якого – це створення культурного шару епохи, в якій він живе. Це одне і... Я, наприклад, вважаю, що треба фіксувати, займаюся фіксацією, фіксуванням того, що я бачу навколо себе. Бо колись я зрозумів, що, наприклад, 90-ті роки в Києві, оті от малінові піджаки, це все, воно кануло в літо. Я не кажу, що це чи треба було його, чи ні, те жлобство показувати, але це була певна епоха, але вона не зафіксована. Реально не зафіксована в образах, в художніх творах, вона десь так відійшла. Це більше така перейшло більше в російській літературі, в російському кінематографі. Вона там більш романтизована, а українського цього сегменту немає. І треба було створити жлоб-арт для цього? Так. І саме для цього, дякуючи Антіну Мухарському, дякуючи Вані Семисюку, бо вони такі були провідниками, потім уже підключився Сергій Коляда, Олег Саман, я підключився, Ніна Мурашкіна, там Сергій Хохол. От ми підключилися до цього всього і почали створювати, показувати оте погане, що було. Дуже багато казали, що ви це показуєте, це дуже погано. Але з іншого боку, не було б тоді Брейгеля там, не було б тоді і Босха, якби вони не показували ті образи, в яких вони жили.
Ми маємо не зовсім таке соціальне. А от вас не смущало то, що в якійсь степені це було цитування російського опиту, от такого ж Лобарт, який проповідують до сих пор, ще з 90-х років художники, колдовські художники, Ложкін, там, Копейкін і компанія. Стилістично навіть схоже, у Сімісюка, наприклад, ті пітачки. Я не думаю, що це цитування. Я знаю Ваню Сімісюка ще в 90-х. З 90 якихось лохматих років він ще вчився в художній академії. І він, ми ходили, перший раз я його побачив, це ще до всього цього. Я ще був студентом-хіміком, а він був в художці вчився. І ми якось ходили Пасху святити. І він потім мені казав, я хочу малювати жлобів. Їх стільки багато, це така от... Це... Цілий творчості цілий пласт, ніхто їх не малює, їх треба показувати, тому що ну, треба це все використовувати і це показувати. Я не знаю, хто був перший, я над цим ніколи не задумувався і не задумуюся. Ми маємо малювати те, що ми бачимо навколо себе. Якщо ми бачимо таких персонажів, то ми маємо це відтворювати і показувати. Стилістично похоже, так бросилось в глаза. Ну, це питання до Івана, а не до мене. Того, що я... Для мене, я почав... Я бувший хімік, почав малювати. Коли я почав малювати, для мене було цікаво відродити такий плакатний стиль український. Того, що я зіткнувся в певний момент, що в Україні немає як такого плакату. Афіші мальованої навіть. Як у поляків, наприклад. Як у поляків, або як у німців, як у французів. Це ж класно. Це така стилістична, як це рознообразить. Є кіч такий. Конкретні. Спеціально, я так, художній кічмен. В цих псевдогербах, тут вдруг такое, навіть не шершавий, скоріше, такий, як лезвие бритого язик, от, наприклад, посвящений футболу, плакати. Тут, знову ж таки, цільова аудиторія. Українці люблять різнобарвне таке, щоб... от зараз я намагаюся створювати плакати більш... лаконічні і більш чіткі, і англомовні, щоб за кордоном людина могла подивитися і зрозуміти, що у нас відбувається. Дуже багато людей, які живуть за кордоном, не знають, що тут відбувається. Вони навіть... А якщо ми будемо мовчати і не робити цього всього, ну яка війна України з Росією? Ну яка? Ну немає там нічого. А коли люди... Я, Нікіта Тітов, там, ну і ще плеяда людей, які займаються цими плакатами, ми намагаємося це зробити, щоб показати, що художник зараз знаходиться все рівно на оцьому от на лезі бритви і відчуває те, що відбувається в його країні. І доносить на загал, на світовий, можливо, це буде голосно сказати, але намагається донести на світовий загал, що відбувається. Карикатура чи плакат? І плакат, і карикатура. Це і то. Я люблю і те. Мені пощастило, що я не навчався, напевно, в художній академії, а малював весь час, що я був хіміком. Також пощастило, бо взяти метал і не метал, змішати і отримати сіль, нову сполуку, або там кислоту і луг. І різні зовсім речі, і створити нову сполуку, яка буде з новими якими сенсами або з новими якостями, це моє. Я люблю в це гратися. Тобто мислення художественне, воно похоже на мислення хіміка, ученого? Так це мистецтво, це ж є якби, ну, як на мене, да, я така, це є наука, це творити. Ми всі творимо, що людина, яка займається наукою, він творець, що людина, яка малює, він творець, що людина, яка пише книгу, він творець, він щось намагається створити нове, і це дуже прикольно. Між іншим, плакат, якби відновили мистецтво плакату, мабуть, зараз багато намагаємося хто, да? намагаємося. Його можна зараз знову розцінювати як інструмент пропаганди, як і колись, тоді, коли ще там тільки з'являлося телебачення, і, або навіть його ще й не було. Скільки він ефективний? Він... Ну, як показав, наприклад, чемпіонат світу, він ефективний, він працює. Як показує та кількість разів мене забанити людьми там певними і певні погрози, які в мою адресу поступають, я вважаю, що так, я досягаю своєї мети. На чемпіонаті не відразилось, скільки там?
Всі приймали участь? Ну, всі приймали, але дуже багато не поїхало. Я вважаю, що в цьому є. Ти досяг мети цим, так? Да? Була, коли деякі закордонні ЗМІ опублікували всі плакати. Я вважаю, що це мета, мета, яка поставлена мною, та хвиля, яка відбулася за кордоном, перепостами, розклеюваннями по там, кабаках, де це все транслювалося. Я вважаю, що мета досягнута. Ми зробили те, чого, на жаль, наша держава на той момент не зробила. Мені показалось, що більше зробив для розвитку іскусства плаката. Це рівень височайший. Тут було, розумієте, в чому сенс, тут було цікавіше. Знаєте, я не міг змовчати. От якщо чесно казати, я не зміг змовчати. Я дуже довго. Я тут також, я вважаю, свій профтик в тому, що я дуже довго чекав, що хтось за мене це зробить. І знову це ось ця історія Савкова, що хтось прийде за тебе рішити, що що-то за тебе зроблять. Потім покажуть це все, всі похлопають і все буде класно. От на той момент я не зміг мовчати, я почав малювати. І було просто цікаво це створювати. Ну, цікаво. Це... Із цих плакатів навіть «Росія-1» показувала. Ну, так, вони якісь... найбільше для мене зробили піару. Це, я вважаю, що після того вони мало мене вже цитують, на жаль. Вони у них є така штука, вони коли починають когось цитувати, зразу вони роблять все проти себе. І це дуже класно. Ми вчимося грати за своїми правилами на їхньому полі. Ну і добра частина Європи побачила ці картинки, правда? Ну зараз до цього часу, от я намагаюся робити англомовні плакати, які потім клеються по Європі, робляться там українськими спільнотами, не лише українськими, щоб вони розклеювалися, щоб доносити меседж, який говорить Україна. Тому що ну, це потрібно. Якщо ми цього не будемо робити, за нас ніхто це не зробить. Європі ну, якщо відверто казати, європейцю середньостатистичному, він не знає, що тут відбувається. А для того, щоб він зрозумів, що тут відбувається, щоб він зрозумів трагедію, яка відбувається в Україні з нашими загиблими хлопцями, які гинуть там на фронті, з цими захопленими територіями, з оцим от всім мраком, нам треба йти і це показувати людям. Англомовний плакат же це мінімум текст. Так. Одно-два слова. Саме тому і хочеться робити дуже маленькі, короткі меседжі, які люди будуть бачити, зразу, щоб бачили. А плюс до всього, з чемпіонатом, там вийшло дуже прикол в чому, там була мета малювати образи, і якби цього не робила Росія, цього б не прочиталося. Ну там, збити літак м'ячем, можна було б зробити в будь-якій іншій країні, це був такий би чорний, але гумор. Чувак збиває, так ударив по м'ячу. Якби не було MH17, цього б не прочиталося і не побачилося. Якби не було тих же самих бомбардувань в Алеппо, також не прочиталось би. Якби не було ув'язнених українських, не прочитали все б там воротар, який стрибає напроти огорожі. Тут було саме цікавіше заставити розум інших людей працювати над усвідомленням того капця, який відбувається в Росії. І не в Росії, і що робить Росія, власне. Ну тут інтересне рождення цих образів. Цей ігрок на кладбище, так. Розстріл. Так, мечем. Так. Откуда воно свалювало? А я не знаю. Воно, я не знаю. Я ж, це, воно, коли, розумієте, напевно, ця ось війна, це моя десь трагедія, тому що деякі мої друзі там пройшли це горнило, деякі лишилися там, загинули, деякі повернулися звідтіля і до цього часу живуть війною, і тим самим я живу цим всім. І кожен день я про це думаю. На жаль, це, знаєте, це така моя невеличка художня війна. Ну це мій форпост, який я намагаюся захищати і продукувати оті от сенсовні кулі, які будуть вражати ворога. І показати українцям, нашим, які тут живуть, що можна і таким чином боротися. Ти? Десь так.
Як взагалі ця серія твоя футбольна розходилася світом? Це в соцмережі спрацювали? Так, чи... це в принципі, зараз я до цього часу це роблю для того, щоб... З чим я зіткнувся? Також, от, коли я робив цю футбольну серію, я зрозумів це. Я раніше цього не розумів, поки я сам не почав цим займатися. Людям потрібно роздавати певну також зброю в руки. Ті ж самі плакати. Я їх створюю, і у мене ще є одне завдання не заставити, а спонукати людину взяти цей плакат, роздрукувати і десь на вулиці його наклеїти. В певному місці, де він вважає за потрібне. Навіть якщо він роздрукує у себе вдома або на робочому місці повісить, це вже спрацює, тому що його побачить більше людей. Найголовніше було завдання – це щоб плакати почали поширюватися самі. Бо якби я надрукував і розклеїв, цього б ефекту не було. А коли людина піднімає свою дупу, друкує, клеє, потім розповсюджує, каже, це я зробив, розповсюдив. Воно, ну, така вірусна реклама відбувається. Люди починають те ж саме робити і тим самим займатися. І таким чином вибухає ця от хвиля, яку потім дуже важко зупинити. Ну, мене намагалися зупинити, але дякуючи людям, які почали перепощувати ці плакати, друкувати і клеїти, мене на слідуючий день випустили з бану, тому що вони всі написали на Фейсбук, написали, що це сатира, це політична сатира, і за що ви його заблокували. А мене блокували, звісно, за розпалювання ворожнечі і міжнаціональної там. Ворожнечі. Так що. Ну, де-не-де в Європі таки з'являлися ці надруковані багато плакати. Де. Да? Багато, направду, і багато. Я от зараз не можу сказати, ну, я це, багато ЗМІ показали їх, багато людей, які, ну, там, де можна було, там, приходила людина, замовляла, знову ж таки, там, аркуш марок, там, в Нідерландах. Це людина сама взяла файл, пішла, роздрукувала. Це не те, що пошта Нідерландів випустила. Ні, це одна людина пішла, замовила, потім показала це в Фейсбуку, розклеїла ці марки, розіслала своїм друзям. Але це все поширення, і це дуже круто. Це, я вважаю, ну, це дуже круто. Ми не вміємо цим користуватися. От про марки – це окрема історія. Колись Ватикан, коли був такий кардинал Йосип Сліпий, який сидів на Соловку, і тоді Ватикан випустив марку з зображенням Йосипа Сліпого, і його випустили. Фактично, це одна із таких речей, в символ, ну, світовій спільноті розіслали ці конверти з цією маркою, і цю марку, і воно спрацювало. Я не знаю, чи це саме ця марка зробила, бо Папа Римський звертався. Але це була ота невеличка ще краплинка, яка переважила Терези, шальки Терезі в бік того, щоб випустити кардинала. Це дуже круто. Я вважаю, що це дуже круто. Ну, ну, коли плакати беруться добре, а коли беруть інші роботи? Ти ж стикався з цим? Зараз стикаюся. І причому я не буду зараз говорити, хто це бере, бо це буде продовження цієї історії. Зараз до цього часу беруть люди, які голосували за, там, за законопроекти по захисту авторського права. І потім, ну, плюс до всього, тебе ще запевняють, що вони праві, і тому що праві. І, ну, приходиться з цим як, якимсь чином боротися. Ну, якщо воно в відкритому доступі, можна брати, а не спочатку. Абсолютно. Хоча, все беруть. Хоча під кожною картинкою, яка є в Гуглі, написано внизу, що ви можете зіткнутися з тим, що ця картинка охороняється авторським правом. Що ви зважаєте на це. Ні, правильно, ніхто цього не читає, навіщо? Так це ж було в інтернеті. Чуваки, я де хочу, там і виставляю цю роботу. Це не важливо, це моя робота. Це моя. Це... І причому деякі роботи, я зразу наголошую, ви можете брати, але в некомерційних цілях і не в політичних цілях. Того, що я, у мене був вже досвід з політичними історіями. Тому що я не хочу, щоб моя робота асоціювалася з певними політичними силами. Я вважаю, що це
Політична сила може наваляти дров таких, а від цього всього буде моє реноме зіпсоване. Дуже багато людей, які навпаки, от мене дуже бентежать люди зараз, коли мені говорять там, ми патріотична сила, ми такі патріоти, намалюйте нам що-небудь таке, щоб за душу взяло. І от таке, щоб ви ж такі, і вони не задумуються, що мені просто їсти треба також, і що мені треба заплатити за це. От вони, для них це не збігається. Ну ти ж малюєш, ну, тобі ж в кайф малювати. Чуваки, мені в кайф малювати, і ті плакати, які я малюю, які там про політв'язнів, або ще, я спеціально їх викладаю в загальну мережу, викладаю в гарній якості, щоб люди брали і користувалися цим. Але якщо ви до мене приходите з проханням щось намалювати, будьте добрі мені заплатити. У мене є родина, я українець, і ви українці. І хто, як не українець, мені заплатить. І я також буду ці гроші нести українцям. І у мене є свій ФОП. Я плачу податки. Чуваки, ми маємо будувати нормальну країну, а не оця ось історія. Намалюй мені. Я ж не йду до бухгалтера, не кажу. Порахуй мені, будь ласка, там таку-то штуку. Або не піду до там якогось муляра і скажу, пофарбуй мені, тобі ж класно, пофарбуй мені стіну. Мені треба йому заплатити. А у нас ти зарабатували? Так зараз заробляю саме оцим, що до мене звертають. Ні, ну так це ж не всі так роблять. Дуже багато хто платить. Я ж не кажу, що всі тирять. Ні, ні в якому разі дуже це багато. В основному політики так роблять, мабуть. В тому то річ, люди, які більше всього кричать про. От коли мені говорять якась там політична сила або якась організація про там зроби. Бо ви ж такі, коли вони починають зразу з патріотизму, я розумію, що мене хочуть намахати 100%. Оце точно. От зараз я навіть не усвідомлю, а я така людина, що мене тільки похвали, я вже буду бігти щось робити. І мені там Боженька послав таку дружину, яка каже, чекай, подумай. І вона дуже багато робить для того, щоб і для моєї творчості, бо вона мене надихає, і для того, щоб я не помер з голоду, знову ж таки. І я вважаю, що це дуже класно. От цим також заробляю зараз. Намагаюся робити українські речі, які були українського виробництва, але з цим також такі проблеми. От реально, знайти виробника в Україні, їх дуже мало. Їх дуже мало. На жаль. Це в Львові вони робили. Це в Львові. Це я замовив, це я зробив. Це все придумка моя. Рисунок, я смотрю, це із чужого, да? Це із моєго. Так, да. Це от ті герби, які я робив колись, це псевдо міст. Оце. Але це все рівно основа вишивки оцих от надніпрянських рушників. Це все. Я це дуже люблю. Я люблю орнамент без оцих всяких історій. Зашифровано код нації в вишивці, там хрестиком. І коли ти говориш, чуваки, це не зашифровано. Це Бракард колись випускав мило, і в 19 сторіччі це мило продавалося на ринках, і була зображена вишивка на милі. Для того, щоб господині, які купили мило, потім вишили. Наші українські жінки брали це мило і вишивали вишиванку. Звісно, можливо, є оці ось зашифровані, обережні, ну там з оберігами оці сукні. Можливо, десь вони зберіглися. Але здебільшого вони ні. А це українська, оці ось весільні рушники, де вишито гладдю або там. Тут же звірюка. Ну це так, да, це череп. Це череп. Так, це черепуха. Це Санта-Муерта де Україн. Це така серія, я зробив, де були українські черепи, присвячена знову ж таки оцьому тому, що відбувається десь. Це данина загиблим, які були. Ну, дуже багато кажуть, як ти можеш міксувати дерево роду і таке. Я живу в цьому, ви розумієте? І я вважаю, що ну, череп дійсно це є сакральний символ, який ми маємо право використовувати, тому що навіть на іконах він зображається. Це там кістяк, це один із символів Адама. І
того, що там Ісус Йосипович висів на хресті і змив своєю кров'ю, тут кров пролилася на череп Адама, і таким чином змилися оці ось гріхи людства. І тому я його використовую. Я не боюся експериментувати з символами. Бо ну, ти часто позиціонуєшся як анархіст. Уже ні. Це вже було давно. Але я анархічно все рівно в мені присутнє. Це ж отсутствие государства, це індивідуалізм такий. Розумієте, я вважаю, під час любої революції і любої реформи в країні є от той момент анархії. Але анархія, от, наприклад, Майдан, як на мене, це було прояв української анархічності. Українці, в принципі, по великому рахунку, вони десь анархічні. Ми вибираємо, вибирали гетьмана або ще кого, ми зразу були ним незадоволені. У нас зовсім інша ієрархія, ніж у росіян або у поляків. Поляки, наприклад, обирали собі короля, але король мав присягнути народу, коли там була та ж сама... легенди про Переяслівську раду, була вона чи не була, якою вона була. Ну, там є таке, що козаки попросили, щоб Михайло присягнув козацтво, і цей, як його звали, посол. Сказав, ні, яка це, цар буде присягати народу. От в цьому питання українці, вони такі, вони, от ми вибираємо владу, і ми зразу ними нею не задоволені. І в цьому є можливо, і ну, в цьому є і плюси, і мінуси. Ми вміємо критично дивитися на речі. Але інша штука, я не знаю, звідки у нас це взяла, ми ще чекаємо якого місію, який прийде, нам роздасть гроші, зробить долар по 8, за нас всі податки буде платити, а ми будемо ходити на роботу, отримувати заробітну платню і казати, як у нас дуже класно. Мені дуже дивно, коли там кажуть, так он, в Саудовській Аравії дитина тільки народжується, йому зразу перечисляють дофіга грошей, і він може сидіти, нічого не робити. Чуваки, ми в Україні живемо, ми маємо створити цю тільки державу. Вона ще знаходиться, оця дитина, під час, я вважаю, народження України відбулося в 2014 році, реальне народження, з тією кров'ю, воно дитя тільки, от зараз воно спинається на ті ніжки і намагається ходити. От. В цьому році його тільки похрестили тим Томасом. Оце ось, от зараз його похрестили, і воно це ось іде далі, воно вчиться, воно намагається зрозуміти правила, які його оточують. І дійсно є вчителі, які кажуть, ай-яй-яй, так робити не можна, ай-яй-яй, так, а я хочу, а не можна. І ми зараз тільки вчимося виживати в цьому світі, наша країна. І тепер питання, чи у нас вистачить сили встати на ноги і стати нормальною державою. Ти хочеш на збирательний участок? Все время голосуєш? Так, весь час. Я, ну, я вважаю, що це треба робити, щоб потім не говорити. А я не ходив, от кого вибрали, от ви от з тим і живіть. Чуваки, тим, що ви не проголосували, ви дали можливість, ну, коротше, прийти до влади будь-кому. Як на мене, найбільший гріх людини – це байдужість, коли людина нічого не хоче робити. Це для мене, це найбільший гріх. Це, якщо людина не хоче себе проявляти, не хоче щось... Ну, жити, ну, створити навколо себе, хоча б в своїй квартирі навести той лад і свій порядок, це людина, яка, ну, яка дуже-дуже-дуже неправа, я б так би сказав. А ти як художник можеш змінити світ? Або я світ? Міняю його кожен день. Я його міняю кожен день, хоча б для себе і для своєї родини. І я намагаюся зробити його кращим, але і тут бувають проколи. Я ж також можу навіть в власній родині десь бути неправим і не помічати свої помилки і доводити там своїй дружині. Ні, я був правий, але в принципі я кожен день змінюю світ. Ми
Тут якраз і є оця ось невеличка відповідальність, яку треба брати на себе. Я відповідаю за те, що я роблю. От. Світ на найкраще або на найгірше. Так. Треба вибрати оцю ось, це золоті слова, треба вибрати оту от той шлях, куди ти йдеш. Але інколи оце ось найкраще може стати гіршим. Ну це як у, як казав Мефістофель. І я то зло, яке там, ні, вірні, і я те сила, яке діє добро, ну, то есть, зло, но получається добро. Ну ти десь в цьому ракурсі, інколи буває таке. Але я певен в тому, що, наприклад, бажання збуваються. У тебе, я пролістував множество плакатів, ну давно сліджу за цим, за твоїм творчеством. Дуже мало секса. Да. Вот у других художников они просто и в политику это очень остроумно, а вот у тебя как-то он да. Отсутствует. Да. Нет, він у мене присутній, але... В особистому житті все хорошо. Але в особистому житті. У мене є товариш, такий дуже гарний, Жорж. Ми з ним посварилися, а зараз миримось потихеньку. Це Юрко Новосидюк-Ольхович, він живе в Львові. І він таки сказав одну штуку, каже, ти розумієш? І він десь в цьому правий. Те, що відбувається під ковдрою, то особиста справа двох людей. Саме тому це і називається інтимна справа. А він львів'янин, і він такий консервативний львів'ян. Саме тому на показ того не варто виставляти. Я десь з ним згоден, але в принципі є задум. Хочеться дещо зробити, але ну, на даний момент я, це треба зробити класний проєкт. І знову ж таки не зробити його таким другорядним. Бо я бачив, я не хочу нікого зараз образити, але переспівувати українську Камасутру я не хочу. Я не хочу сороміцькі пісні ілюструвати, я не хочу також. Я хочу знайти якусь таку штуку, яка буде прикольна. А політика як? Та ну куди над ній стібатися? Ну це ж уже, там, і це ж не секс, це ізвращення реально. Це реальне садомазо, яке ми спостерігаємо кожного разу. Ударь мене посильніше, зробь мені больно. І це весь час, не вистачає цього шарика в рот і капець. Там, обзавінення, оцього всього. І це, ну, це, ми живемо в цьому, ми дуже часто цього не помічаємо, але ми стикаємося з цим. І ще я, щоб це малювати. Ні, я люблю малювати. Ну, провокативне ж важна, плакат же це не тільки удар. Ну, а якщо я можу цієї провокативності досягнути без сексу? Це ж також класно, це взагалі вищий пілотаж. Але, ну, там, я люблю малювати оголених жінок, чесно кажучи, але давно цього не робив, чесно кажучи, реально, ніколи все. Але я думаю, що буде такий проєкт, але треба зрозуміти, про що він. Я не хочу малювати просто для того, що це секс. Те ж саме, я дуже обережно з темою війни працюю. Я не хочу малювати війну тільки тому, що це війна. Я вважаю, що робити навколо цього хайп – це якось трошки неправильно. Я вважаю, що всьому має бути свій час. Ну, стосовно провокацій, твоя серія Шевченкіана така. Шевченко на жовтинянській зірочці. Так. Шевченко – Ленін. Кстати, у нас дуже часто це трапляється. Так. Шевченко – панк. Так. Шевченко – воїн. Так. Снайпер. Снайпер. Шевченко – байкер. Так. І маска Балаклава, Шевченка, так, яку може приміряти будь-хто. Ну, це, тут я зразу, бачите, я зразу тут спрацював зразу. Це може бути як маска Шевченка, так і маска Корчинського. Тут зразу. Двойной выстрел был. На це відповідь дуже проста. Мене впевнений, ну, І це ще не всі образи. Так, дуже Шевченком я зайнявся дуже давно.
Бо я ним зайнявся іще коли був дитиною. У мене батько такий, він. От він для мене він справжній патріот України. От він реально справжній патріот, от таким, яким має бути справжній патріот. Він мені з дитинства розказував, який був насправді Шевченко. Він розказував, що Шевченко любив випити. Він розказував, що Шевченко любив жінок. Ми їздили по Україні, по тим селам, де зупинявся Шевченко. Він там розказував, що тут таке було, тут таке було. Для мене Шевченко був більше не отой бронзовий бог, якого намагалися зробити всіма силами. А він був такий більш для мене товариш. Батько, наприклад, мені, я дитиною був, він мені замість казки на ніч читав Шевченкову «Утоплену». Там хто це, потім босі рве на собі коси, хто це, по сім босі, чеше довгу косу. І він це розказує, для мене це була страшна казка, реально. І він, але в певний момент, це було в 2010 році, оцей ми проєкт про Шевченка, початковий проєкт ми придумали з Бухарським. Ми сиділи, говорили, спочатку я йому сказав, давай намалюємо Шевченка. Він, оскільки я був в СВХ, і ми тоді колегіально вирішували, які проекти ми будемо рухати. І потім ми зробили цього Шевченка, там був міліціонер він був бізнесмен, він був Шива такий, Шева Шива. Він був, ну, такі багато образів було його. Для мене було найголовніше, щоб оце збити оту от забронзовілість і оця запиленість цього образу. Ми ж тоді говорили тільки про одне, чи він буде в шапці, чи без шапки. Угу. Не малюйте Шевченка старим дідом в шапці. А потім зараз у нас навпаки. В принципі, Шевченку по барабану, яким він. От чесно. В шапку він одягав теж по приколу. Я в цьому певен. І кожуха того одягав, і він епатував таким чином публіку. І в мене є найулюбленіший вірш Шевченка – це «Світе ясний, світе тихий, світе вольний, не спавитий, за що ж тебе світе брати? Свою добрість в світлій хаті оковано, умурено, премудрого задурено, плещеницями накрити, що й розп'яттям добито. Не добито, схаменися і над нами просвітися, просвітися, будем брати». З плещениця нуші драти, з кадил люльки закуряти, явленами піч топити, а кропилом будемо брати, нову хату підмітати. Це він пише про Христа Ісуса. І він показує своє відношення до оцього обожествлення, а і там ідолопоклонничеству тому ж самому Христу. Він показує, що Христос – це такий друган і брат мій. Це, власне, це мій товариш, з яким ми будемо оце все козакувати фактично. Мені захотілося те ж саме зробити з Шевченком, щоб він став цікавим для молоді, щоб молодь його сприймала як свого друга і щоб ці образи були прикольні, щоб молода людина почала носити на собі Шевченка, щоб могла одягнути тішот з Шевченком, щоб молода людина взяла постер і повісила у себе на стіні, і що Шевченко – це не старий дідуган або молодий чувак, який сам себе малює, а що Шевченко – це трошки більше. Це панк, це рок-н-рольщик, це… Для мене, в принципі, от є приклад сучасного Шевченка. Це Семисюк. Це чувак такого українського відродження. Він вміє писати вірші, він вміє писати прозу, він вміє малювати, він вміє грати музику і співати. І він не боїться цим всім займатися. Це людина, яка береться за дуже багато всього, і у нього це виходить. І це дуже круто. І таких людей дуже багато. Це, ну, взяти того ж самого Рому Мініна, він також, він художник, зараз він пішов в 3D-технології, в віртуальну реальність і таких, ну, художників море. Це люди Ренесансу, які займаються. І саме от таким, як на мене, був Шевченко. І боятися з ним експериментувати, ну це смішно. Ну,
подивіться там Відні на образи Моцарта, які з'являються на чашках. Він же там різноплановий. Ну абсолютно, він не просто цей чувак в перуці, він може бути як рок-н-рольщик, так і іншим. Хоча про образи Моцарта я подумав в останню чергу, коли починав цю серію. А там про Жовтеняцьку зірочку, то історія вже про Український тиждень. У нас була просто число, де ми говорили про те, що, і я боюся цього, це про те, що дуже легко українізація по-українськи, така по-хуторському, я вважаю, дуже багато цих людей підсвідомо цього хочуть. Леніна замінити на Шевченка. Галстуки із червоних замінити на жовто-блакитні, а щоб все інше було те ж саме. Ну, поміняти там директиви пленума ЦК КПСС на Кобзар. Я мрію про той час, коли вірші Шевченка будуть неактуальними абсолютно. Щоб це ми читали, казали, така фігня була на Україні? Ви що? Ну це мрак. Ну, це жахливо, що було. А ми весь час кохаємося в тому. Він пророк, він до цього. Кожен вірш його потрапляє в десятку. Це жахливо, тому що ми за 100 років не змогли вирватися з тієї парадигми, в якій жив на той момент Шевченко. Ми до цього часу от в тому купаємося і в тому милуємося. Це жах. А ви його веселим зображаєте. Я про це також думав. До речі, я думав, що у нас немає ні одного. Хоча, коли читаєш щоденники Шевченка або спогади про нього, всі пишуть, що він був веселим дуже дядьком. І юмор. І юмор, юморної. Це чого варте теж товариство Мочеморді. Він був дуже... Немає ні одного пам'ятника, де б Шевченко посміхався. Ні одного. Немає ні одного образу, де б він посміхався. Там з прищуром оцього такого зробити справжнього юморного Шевченка. Нема цього. От, ну, зараз я думаю про це, що я хочу цього, це також зробити, це відтворити. Того, що це проблема. Всюди він на нас дивиться повчально. Як... Навіть молодий зараз Шевченко умудряється його малювати, щоб він був все рівно... Такий грізний, який дивиться і кажуть, а що ж ви тут не робили, мої діти? Не можна таке було робити. У нас зараз весь гумор з Шевченком тільки в тому, що коли починалась деленінізація оця, то в селах, уже бачив, пам'ятники голови. Леніну стоять маленькі, міняли голови на Шевченка. Я про це це не жартує. Там він дуже мрачний. Ну так. Він везде такий в сумрічному состоянні, психопатичному. Я про це і хочеться. Хочеться змінити відношення. Це була дуже юморна і класна людина. От ніхто не читає його вірші з якимсь там гумором. Ну, от, ну, та там же ж є гімн Чернечі, це такий панкота сплошна і причому така відверта. Приколи над чернецями, які жили колись на території України, і це дуже класно і дуже весело. Дуже багато у нього є веселих віршів. Але я помітив, що дитячих віршів у нього, ну, на жаль, немає ні одного. У них навіть тече вода з-під Явора, в кінці все рівно капець відбувається. І, ну, отак от. Але я розумів парадигмі, в якій він жив. Він також був людина, яка фіксувала те, що навколо нього відбувається. Ой, був рабом, вирвався. Був рабом, вирвався і відчув ту, як скажемо, ту ціну тієї свободи, яку йому дали. І це дуже класно. От, до речі, недавно цей малюнок, наскільки я знаю, він у вигляді поштівки був підписаний Епіфанієм, правильно? Так. І я так розумію, що він має відправитися до він наших... Він туди вже, мені здається, що він туди вже поїхав. Ага. І да, він туди йде, щоб наші хлопці отримали його. І знову ж тут найголовніша штука, коли ми, ну, коли там робилося це все. Намалюй тут що-небудь агресивне антиросійське, воно не потрапить до наших хлопців в ув'язнення. Отже, треба зберегти отой паритет, щоб вони отримали і вони зрозуміли, що їх не кинули там. Ми маємо брати на себе відповідальність, ми маємо робити, ми маємо кричати і бити в дзвони, і їздити по закордонах з наліпками там, або з якимись історіями, з розповідями про Сенцова,
і розказувати, що у нас тут відбувається. Бо якщо ми будемо покладатися лише на політиків, нічого не буде. Плюс до всього нам треба ж усвідомлювати, що люди, які там у послів там або у дипломатів, є певний дипломатичний кодекс, який вони переступити їм дуже важко, і це не зрозуміють в усьому світі. Нам би дуже хотілося б, щоб зайшов наш дипломат, дістав пістолет і застрелив російського дипломата. І всі б сказали, ух, молодець, от взагалі. Але це тероризм, чуваки. Алло. Нам би дуже багато чого хотілося б. Ну, так, робити. Але, направду, цього не можна робити. Але українцям треба брати на себе відповідальність, прикладати максимум зусиль, щоб наші хлопці повернулися сюди. Коли людина говорить, а що я можу зробити для цього? Все дуже просто. Робити розголос і нагадувати кожен день, що там сидять наші хлопці. Кожен день нагадувати про те, що територія Криму була анексована неправильно. Про те ж саме говорити, що наші хлопці-моряки – це не арештовані, а військовополонені. Нам про це треба говорити. Нам, людям, простим пересічним українцям. Це на мою таку думку, на мій хлопський розум. А релігійна тема тебе зачіпає? Та звісно. Ти не була... атеїст? Ні. Я православний абсолютно, але я певен, що у Бога дуже, дуже колосальне почуття гумору. Я бачив дуже багато чудес його. І одне із чудес я бачив на Майдані, коли, в принципі, нас мали знищити, а от реально я відчував, що десь там над нами хтось є. І це і по великому рахунку, якби не Боженька, то з нашими долбодятлами, які є в Верховній Раді, то в Україні давно був, вже настав би кердик. Ми знаходимося реально під покровом там, отих от сил. І тих от хлопців, які перша сотня, яка загинула на Майдані, і тих хлопців, які гинули там на цьому. Це наші ангели-охоронці. Це, ну, я в цьому певен. Я не є. Я атеїстом не є, але на рахунок релігії я люблю жартувати і люблю так роздумувати трохи. Того, що, наприклад, це ось була історія, що там кримінальний авторитет був на врученні Томаса, оця от вся історія. Я так для себе, я нікого не відбілюю і не кажу, що це правильно чи неправильно. Але я так для себе так прикинув, чисто так. Думаю, цікаво, от коли Володимир хрестив Русь, там же ж також були варяги за ним там стояли, які якраз не приймали, але вони такі були кровожерливі, і там було дуже багато із тих персонажів, які були не зовсім позитивними. Але ми запам'ятали от той факт, що Русь була хрещена Володимиром. Я і не порівнюю зараз Порошенка і Володимира ні в якому разі. Факт того, що дали Томас, це для України більш важливий, ніж хто був, за чиєї каденції було це зроблено, і хто був на врученні. Як на мене, це найголовніше. Ми маємо цьому радіти. Але скажу чесно, що заслуга Порошенка в тому, що Томас був вручений, це дуже велика заслуга. Реально, це круто. Це круто, що відбулося. Оце реально круто. Взагалі, єдиний президент, який виконав хоча б три там своїх обіцянок. Абсолютно, вірно. Це, там, без віз. Хто б що не говорив, але це єдина людина. Знову ж таки, я не хочу вдатися в агітацію, але я буду голосувати за Порошенка. Реально, я не бачу іншої альтернативи. Мене більш, як на мене, більш визначальними і цікавими вибори будуть там в 2024 році. Отам от буде цікаво. Отам от, коли підросте покоління зараз 16-річних, і чи воно не буде таке аполітичне, як зараз покоління? Молоді. Так, молоді. Зараз ж у нас молодь, вона така трошки зневірена в своїх силах. Хоча на Майдані якраз було більше всього молоді. Я згадую, це було... Це для мене був, ну, шок на той момент. І зараз я бачу, що все змінюється на краще, по великому рахунку.
реально маленькими кроками йдемо в правильному напрямку. Всім дуже хочеться, щоб ми там побігли реально, але питання в тому, що всім хочеться, щоб хтось побіг, а я в цей час посижу, а вони збігають там, все збудують, а я туди підтягнуся, і там вже все хорошо, стали накрити. Скатерті, там все красиво, горілка. На ложниці. Так, ну все, вся красота. А я поки ви будете бігти, я трошки почекаю і так розслаблюсь. Що я? Та ні, по-моєму, просто апатичний, неінтересно. Абсолютно. А зараз, як на мене, ну, думаю, що буде все на краще. Я там иногда обсуждал работы твои, и мне говорили, что он без наркотиков и алкоголя не обходится. Вот это все эти образы странные, даже футбол. Это могли родиться только под кайфом. Круто. Ну, я дуже мало вживаю алкоголя, і я його перестав вживати. Ну, зараз я можу там дозволити собі там кухоль пива або там на якесь свято випити. Я після 14-го року. В 2014 році я взагалі пішов в строгу зав'язку з наркотичними речовинами. Було колись, але це такі були експерименти на дуже незначні. Але з алкоголем і з наркотичними речовинами я вже давно не експериментую і випити дуже люблю. Я взагалі був алкоголіком таким заядлим. Вообще, я обожав напиватися, мішати і це все. Але після 14-го року якось воно тормознуло. Хімік, який не любить мішати, це не хімік. Але питання в тому, що після 14-го року мені так стало, блін, я вимагаю від когось чогось, а ти сам не можеш подолати там якусь невеличку історію. Ну, от, мені почало це, і причому я кинув пити не тому, що воно мені заважало. Ніфіга не заважало. Воно було весело. Але я перестав і зрозумів, що прикольно збудувати що-небудь або зробити щось на тверезу голову. Я думаю, що вдається і прикольно вдається. Алкоголь люблю до цього часу, але зовсім мало вживаю. В творчості допомагає? Ні. Зараз уже раніше так. Да. Раніше було таке, що, але воно було не для того, щоб намалювати, не для того, щоб придумати. Це більше був такий механічний, дуже багато є механічної роботи, коли ти малюєш. І воно давало, ти запивав, заступорився на чомусь одному, і там починав штріхувати, і все нормально, рука не дрожала, і ти оце ось робив технічно. А образи вигадувалися по трізвяку, якщо чесно. Бо воно так цікавіше. Воно цікаве. На тверезу голову воно цікавіше жити. Воно все, знаєте, воно це набагато цікаве. Я зрозумів, що алкоголь не дає відчуття щастя. Воно дає такий анальгін від того, що ти десь в чомусь нещасливий або десь в чомусь провтикаєш щось. Малювати прикольно. Малювати я люблю. Оце круче любого алкоголя і всього іншого. І ще коли тебе пре, коли ти... Це клас. Це найбільше. Я дуже щасливий, що я вмію малювати. Я дуже щасливий, що я займаюся тією роботою, яка мені приносить задоволення. І що в мене хобі, це моя робота. Це дуже класно. А що тебе ще пре так само, як малювання? Секс. Дуже пере, чесно кажу. Але про це я не буду говорити. Про інтимні речі, того, що це стосується тільки мене і моєї дружини. А мене дуже... Мені дуже подобається жити. Життя в усіх його проявах. Реально. Якби не було чорного, не було б і білого. Кльово. Люблю подорожувати дуже. Це також люблю. Люблю рибу ловити. Тут, розумієте, тут питання в тому, з ким і коли ти щось робиш. Ну, це цікава компанія. Бо якщо компанія так собі, я колись ходив під вітрилами, і
цікава команда. Якщо в команді хтось, який все псує, є касапоріт, то ти тоді все фігове. А коли класна команда, класні люди навколо тебе, то і життя класне, і люди класні, і посмішки навколо, і тебе все радує, і це все класно. Дуже люблю старих людей, з ними спілкуватися, таких от дідів і бабів. Це також дуже цікава історія. Тому що, ну, напевно, коли моя бабуся була жива ще, я не записував те, що вона розказувала, це все в мене. А зараз мені цікаво поговорити з ними. Дуже весело. Ну, таке життя просте. А діти? Це не то, що мене... Я про це ніколи не говорю, бо це от те, ради чого взагалі варто от сюди ходити, на це життя. От сюди от потрапляти, це настільки воно все... Я до теми дітей, я боюсь навіть чіпатися, щоб, не дай Боже, щось було з ними погане. От, бо це... Я не буду говорити про дітей. Того, що це настільки, ну, приватне і настільки ніжне, і настільки... Це єдина річ, напевно, яка може сильно мене вдарити, і оця тема моїх дітей. Бо це варто всього. Варто всього моя дружина, і варто всього моя родина, і варто всього мої діти. Це правда. Це навіть в деяких речах, коли там ми сваримося або ще щось відбувається, все рівно я їх всіх так люблю, що це... Я от кожен вечір я дякую Богові, що так от воно все сталося. Бо це найбільш, ну, напевно, це найщиріші такі речі, які відбуваються зі мною. Цього навіть підробити не можна. Це як творчість, те ж саме. От ти, якщо в творчості ти починаєш десь брехати, і там вже робота не вийде. І це ж зразу відчувається, направду. Там та проходничок такий намалював. Ну, можливо, хтось не помітить, але ж ти сам знаєш, що це проходняк, і це та ж сама творчість людини. Це. А у тебя никогда не было мысли забраться в Верховную Раду в качестве депутата? В 2014 році была такая идея у меня, в принципе, ну, дебильная идея, честно кажучи. Того, что реально я за те, щоб я, якщо я туди коли-небудь наважусь піти, я хочу, щоб у нас була система, ну, на кшталт Британії або Америки, щоб самого нижчого щабля рости вверх і вчитися. Ставати політиком, а не бути шофером, а потім стати офігенним політиком. Я вважаю, що треба цей інститут сенаторів запроваджувати у нас в Україні. Тому що, коли люди чесно збираються голосувати, не буду говорити голосувати. Якщо людина думає, що можна піти і лікуватися у Х'ю Лорі, який класно зіграв доктора Хауса, ну, I'm sorry, не можна. Ну, або там чекати, що хтось... Там, піти молитися людині, який дуже класно зіграв Ісуса Христа. Ви ж такого не робите. Політиком треба стати, все рівно треба стати. І я за те, щоб оновлювати... З одного боку, я за те, що політиком треба стати, але розумію, що сучасна Верховна Рада – це повний капець. І треба більше туди нових облич. І це я розумію також. І тут я як обіз'яна між умними і красивими. І це от... Де ті кадри знайти, які замінять оцих ось чуваків, які сидять просто на баблі між собою його за закони, за прийняття законів, за оце все.
між собою ділять. А з іншого боку, я розумію, що сучасних політиків дуже мало, ну, серед молодих. Хоча дуже багато їздять, вчаться, і це плюси. Як на мене, це плюс. Маю надію на вибори 2024 року, що підросте ця от молода нахальна поросль, яка витягне Україну. Хочеться зібратися в 2024 году ще поговорити. Дуже хочеться. Дуже хочеться, щоб ми потім, щоб ми згадували оце.